призерки двох міжнародних турнірів. Вікторія Ващишин, членкиня національної збірної України з карате, та Галина Мельник, членкиня національної збірної України з карате. Доброго ранку. Доброго ранку, дівчата. Та як вітаються каратисти? Все вірно, каратисти? Так. Як вітаються? Там можливо там так руки ставлять, так як. У нас є Миколайчев кулачком. А, кулачок, кулачок. Добре. Добре. До вас Миколай вже прийшов. Ми їхали, напевно, сьогодні дуже вранці вставали, ще не встигли обдивитися всі подарунки. Я впевнений, що до дівчат Миколай прийшов, тому що Галині він приніс друге місце на міжнародному турнірі Віла де Мадрид, який відбувся в Іспанії, а Вікторії він приніс третє місце на етапі Кубку світу серед молоді, який відбувся в Венеції. Зараз про це, дівчата, більш детальніше. Безпосередньо змагання закінчили зовсім недавно, так? Галина, ви зайняли друге місце, Вікторія зайняла третє місце. От скажіть, будь ласка, на вашу думку, що вам вдавалось найважче і з якою країною безпосередньо вам було найважче змагатися? Хто був найкраще підготовлений? Ну, це взагалі другий турнір. Перед тим ми були в Мадриді. А, ні, в Шанхаї ми були. Угу. В Шанхаї. Шанхай. У нас були, ми тільки приїхали, тобто зразу наступні вихідні інший турнір. І насправді вже організм трошки виснажений, хочеться йти на свята чи відпочити. Вот. Але насправді, ну, кожен поєдинок складний. Угу. Бо ти не знаєш, що чекати від суперника, тобто як інший підготовлений. Ну, я, в принципі, справилась зі своїм завданням добре, тому що в мене всі рахунки майже були нулі. І фінал я програла тільки за рахунок рішення суддів. Так, так. По флажках у нас є таке 3-2. Тобто з Італією були так. Останні змагання. А перед початком, наприклад, перед ви вивчаєте свого конкурента? Дивитесь, ну, відео, можливо. Це дівчинка з моєї категорії, ага. Вагової, ага. Насправді. Тобто я з нею вже зустрічалась до того, тобто вигравала. Так що це просто судді так вирісили. Так, так. Ну, такий невеличкий момент. Вікторія, у вас теж все пройшло дуже добре. В кінці ви взагалі Францію розгромили 4-0, правильно? Було? Розкажіть, як загалом змагання проходили? Змагання були досить потужні, тому що колись по молоді, ну, не було таких потужних змагань, прем'єр-ліг, були тільки там чемпіонат Європи або чемпіонат світу. І зараз вели так само, як і в дорослих, тому що в дорослих завжди проводяться прем'єр-ліги. І ну, це дуже хороший досвід, тому що там збираються переважно тільки топові спортсмени. В моїй категорії було щось 70 людей. Так. І ви всіх, а я, так, всіх поклали. Не зі всіма змагалися. Не зі всіма. Я провела два поєдинки, потім в третьому колі програла в марокканки. Марокканка увійшла в фінал, і я провела три поєдинки за третє місце. У вас є медаль, так, покажіть, до речі, будь ласка. У вас є медаль. Ой, дуже гарно. Це з Венеції, так? Така, до речі, на Лего схожий ось цей каратист. Так. І кубок у нас також стоїть на столі. Це що це за кубок, дівчата? Це кубок за друге місце. Так, це з Іспанії. Такий теж дуже красивий, символізує тут якийсь колосок. Колосок, так. Дівчата, запитання від мене, чому ви вирішили займатися карате? Насправді це не є, ну, такий більш жіночний вид спорту. Що вас спонукало саме піти в секцію з карате? У мене брати ходили, я прийшла на перше тренування подивитися, чи мені взагалі сподобається, тому що я була маленька, батьки хотіли кудись віддати, там водили мене на і гімнастику, і танці, і вокал. Мені нічого не подобалось, прийшла на одне тренування подивитися, на наступний день вже зразу в зал пішла. Знайшли себе. Так. А я, напевно, просто мультиків передивилася за таким часом. Бо в 6 років я сказала, хочу на карате. Так що мене ніхто. Дивіться, переважно в школі хлопці ображають дівчат. Я запитаю по-іншому, чи ви в школі ображали хлопців? Було таке деколи. Бувало раз, що батьки викликали до школи. Тобто все-таки до вас краще хлопцям так, ну, м'якше відноситися, все-таки не дратувати вас зайвий раз. Як налаштовуєтеся перед змаганнями емоційно? Тобто все-таки повинна бути так, якась така, такий момент, я не знаю, чи навпаки заспокоїтися, чи можливо себе якось так емоційно накрутити для того, щоб з суперником змагатися? Змотивувати, можливо, себе, якісь цілі собі поставити. Для чого взагалі це, ну, потрібно перемогти, потрібно
добитися якогось результату. Просто але так, ну вас як себе мотивуєте? Ну, насамперед, я як хоч не горіти, от у нас є такі, не горіти. Тобто їх спокійно, холодно, вже перед самими змаганнями, вже перед самим поєдинком виходити і просто настроїтися. Тому що якщо перед змаганнями забагато думати, то вже пізніше вже з того нічого не вийде. Поза змаганнями та тренуваннями застосовували прийоми? Повсякденному житті доводилось хоч раз? Ні разу. Владі, хочу випитати якусь скандальну історію. Я нічого не хочу випитати. Я просто боюся дівчат образити. От і все. Тому я так делікатно стараюся задавати запитання. Це ж ваші останні були змагання в цьому році? Так. Так, то вже наступні коли будуть? В чому будете брати участь? Ну, в мене наступний старт в січні. Це прем'єр-ліга в Парижі буде. А в мене в Хорватії Гранд Прікс, а потім вже чемпіонат Європи. Що там очікують від вас? Тобто є якісь цілі, можливо, як розплановуєте ці майбутні змагання? Ну, прем'єр-ліга – це йдуть бали на Олімпіаду, тобто ми там маємо завдання якби взяти медаль, певну кількість балів заробити, тобто головні змагання і такий основний старт іде. А у вас теж є шанс взяти участь в Олімпіаді, так? Тобто, чи по віку ви ще? По віку ще не підходжу. Не можна. А взагалі, яка ваша спортивна мрія? От, найбільше досягнення, які ви хочете досягнути? Олімпійські ігри. Олімпійські ігри. І золото Олімпіади? Звісно. Що потрібно для того, щоб поїхати на Олімпіаду? Тобто, які потрібно кроки пройти тут, нас, в Україні? Ну, в Україні якби ніяких таких. Тобто просто ми їздимо на змаганнях, ми заробляємо бали. За кордоном. За кордоном. У нас є прем'єр-ліги, є там Європа, світ, де ми можемо заробити певну кількість балів і відповідно. Тобто попасти. Ці всі бали субуються? Так. І безпосередньо, тобто, наприклад, там додаються рік, і щоб назбирати побільше балів. А яким чином вони нараховуються? Тобто за перше місце, за друге? Ну, так? У нас йде так, кожен виграний поєдинок, тобі йде певна кількість за участь, кількість балів. За виграш там третє, друге, перше. Ще більше балів. Тобто воно так сумується, відповідно рейтингу йде, піднімаєшся. І ще одне, що найважче в цьому виді спорту? Ну, тренування, можливо, весь час переїзди між змаганням, підготовка до змагань. Ну, на мене це стабільність. Тобто завжди бути в топі, завжди, ну, відповідно, що спортсмен не може весь час бути в піку. Тобто, скільки у вас тренувань в тиждень? Чи, можливо, в день по декілька тренувань? Ну, буває в день по два тренування, а так в тижні 5-6 тренувань. Які мрії собі ставити? Зараз завершується рік. Напевно, варто розписати якісь свої цілі на наступний рік. Що собі запланували? Як взагалі оцінюєте цей рік? Чи він був успішним для вас? Підсумовуючи. Для мене, ну, успішним. І цілі на наступний рік – це у мене… На наступний рік буде і чемпіонат Європи, і чемпіонат світу, які будуть відбуватися в Чилі. Планую брати перші місця. А у вас як? Ну, у мене цей рік дуже успішний, тому що я починала свою в категорію, в якій я виступаю, то я була на 50 якісь там позиції. А зараз я ходжу... А у вас є загальний рейтинг, так? Так, світовий. Світовий а зараз я знаходжусь на 6-й. Ого! Рейтинг, так. Тому для мене цей рік такий... Це 44 позиції виходить, ви перетнули. Десь так. І я планую не спускатися на наступний рік, а тільки підніматися. Ну, ми вам цього тільки бажаємо. Спортивних вам досягнень і все ж таки, щоб такий передворічно-святковий різдвяний час всі ваші мрії збулися, дівчата. Дякую, дякую, що завітали на студію. І насправді, друзі, перш за все, потрібно поважати всіх спортсменів і тим більше каратистів, і ніякому випадку з ними не жартувати, бо тому що тобто саме свята, Новий рік ви можете провести не вдома. Тому, дівчата, ми всіх гостей привищаємо сьогодні мандаринками. Беріть скільки хочете, скільки вам поміщається. Можете ще брати близько. Чи у вас спортивна дієта, дівчата? Ні, діяти немає. Це та беріть мене, ми беріть ще дівчата. Я хочу вам сьогодні догодити, тому що ви каратистки, я не хочу. Ми ці всі мандарини для вас.